О, скільки стало сиріт на землі, без батька й мами, без родини, їх душі зболені, вони ж такі малі, а вже немає щастя в сиротини. О, людоньки, сиріт приймемо ми, збудуємо їм будинки причудові, та будьмо завжди добрими людьми, на допомогу всім прийти готові. Ніхто не верне дітям те тепло, що йшло від мами, рідної і тата, та все зробить, щоб затишно було, і щоб на любов душа була багата, потрібно вже, бо діти у біді, і треба їх зібрати, і зігріти, а зараз, як зараз це не зробимо, тоді вже будуть просто пропадати діти. Це можна вже зробити і в селі, вдягти, пригріти і нагодувати, ростити їх у доброті й теплі і вчити мудрості та розвивати.